Вітаю! В ефірі новини на відкритому. Для вас працює у студії Вікторія Вахрушина. Про головні події п'ятниці від наших журналістів дивіться просто зараз. Мінімум до 10 гривень. Перевізники Дніпра пропонують підвищити тариф. Кажуть, 8 гривень – ціна збиткова. Всередині – два басейни. А поряд – сучасний спортзал, тренерські, роздягальні і душові. У Нікополі на місці пустиря зводять спорткомплекс. Великодні клопоти. Журналісти відкритого порахували – дешевше святкову здобу спекти самому, замовити в кондитера чи придбати в супермаркеті. Писанка від робота. Дніпровський хірург розписав великодні яйця унікальним маніпулятором для надскладних операцій. І тепер про це та інше більш детально. 8 гривень – тариф збитковий. Дніпровські перевізники скаржаться, майже увесь заробіток витрачають на пальне. Тож коштів на ремонт транспорту, підвищення зарплати, оновлення автопарку бракує. Тому пропонують підвищити ціну до 12-13 гривень за квиток. Однак компромісом може стати тариф у 10 гривень. Перш ніж підвищувати вартість проїзду у маршрутках, місцева влада має провести громадські слухання. Коли очікувати на здорожчання, дізнавався Стас Коновалов. Олександр – водій 43-го автобуса, який рухається з середмістя на житловий масив Північний. На цьому маршруті чоловік працює рік. Розповідає, маршрутка має 36 місць для сидіння, але нормальний пасажиропотік лише в години пік. Решту дня їздить з напівпорожнім салоном. Ну, буває чоловік 10, буває 6, коли як. Зараз він сидить, в основному льотчики сидять. Три чоловіка зараз сидять. Дніпровські перевізники кажуть, тариф у 8 гривень економічно не обґрунтований. Він не покриває основні витрати. Збільшилася мінімальна зарплата, додало в ціні як мінімум на 20% пальне. В той же час через пандемію суттєво зменшився пасажиропотік. Тому випускати на лінію увесь рухомий склад щодня – працювати собі у збиток. Зараз ми наблюдаємо 11 часов 10 минут. Це час, коли городський транспорт ще не відкатав. Так называемый, как раньше был он пик-час. Но вы видите, что стоит больше 100 автобусов в гараже, потому что по этому тарифу нету смысла их выпускать на линию. Это не рентабельно на сегодняшний день. Это все тарифы были для маленьких автобусов «Спринтер». Даже в то время не было у нас среднего класса автобус «Богдан» или «Эталон». Поэтому все было рассчитано под маленькие автобусы. Сегодня мы заменили транспорт. Мы купили бэушные автобусы за границей, они в хорошем состоянии, поэтому у них другая затратная часть, другие расходы. 12-13 гривень. Таку ціну озвучують на автопідприємствах, але відзначають, згодні і на компроміс. Збільшення вартості проїзду до 10 гривень. Пасажири не в захваті від таких перспектив. Кажуть, і 8 гривень б'ють по кишені. Дніпрянин Олександр Баксиренко скаржиться, і так витрачає на проїзд до 1000 гривень щомісяця. Натомість якість послуги шкутельгає. Щоб хоча б чаще ходили вони. Ну, потому что другой раз так приходишь, либо очередь ужасная просто, и ну, смотришь по времени, что на работе этого не объяснишь. Я думаю, что сейчас такая ситуация в стране, что еще сейчас подорожает, если и проезд, это, ну, это нереально. Дешевле сидеть дома. В обласній профспілці автомобілістів кажуть, підвищення тарифу – це не забаганка, а вимушений крок. Інакше підприємствам не вижити. А як працювати? Якщо він на лінії працює в автобус великої міськості, він тільки на заправку тратить 2 тисячі, а привозить 2100-2200. А зарплата водію, а шина, запасні частини, обслуговування – затрати дуже великі. В департаменті транспорту міськради підтверджують, зараз беруть участь у підготовці проєкту рішення про перегляд тарифів. Однак, якщо підприємства до вирішення питання почнуть знімати з маршрутів частину транспорту, пояснюючи це рентабельністю перевезень, вони розцінюватимуть це як саботаж. Може дійти і до розриву договорів. В цьому році, скоріше за все, тариф буде переглядатися на міські перевезення, тому що економічна ситуація надважка, скажімо так. Але те, що в травні здорожчання не відбудеться, це 100%. Тобто зараз лише запущена регуляторна процедура. Процедура перегляду тарифу триватиме десь 1,5-2 місяці, кажуть у профільному департаменті. Пройдуть також і громадські слухання. Їх планують на другу половину травня. Стас Коновалов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Нові повноваження інспекторам, паркомати та зарядні станції для електромобілів. Кабмін схвалив законопроєкт про удосконалення правил паркування транспортних засобів. Зокрема, урядовці пропонують розширити перелік способів оплати за парковку, заборонити обладнання місць для паркування на тротуарах та наділити додатковими повноваженнями інспекторів з паркування. Фахівці кажуть, це має збалансувати інтереси пішоходів, автомобілістів та збільшити надходження коштів до місцевих бюджетів. Рассматривать административные дела имеют право и возможность сотрудники национальной полиции Украины. К сожалению, у национальной полиции у нас достаточно много и других функциональных задач, и поэтому законодатель предлагает внести изменения в статью 219 Кодекса Украины об административных правонарушениях и предоставить полномочия инспекторам по парковкам, составлять соответствующие материалы, им предоставить и возможность штрафовать, соответственно, и привлекать к административной ответственности. Вихідних не планують. Під час травневих свят служба автомобільних доріг Дніпропетровщини не припинятиме ремонтні роботи. Тому звертає увагу водіїв, на ділянки доріг може бути ускладнене. Зокрема, йдеться про магістраль Дніпро-Решетилівка. Автівки рухатимуться там однією смугою. Крім того, через будівництво південного об'їзду закрили і виїзд з вулиці Яснополянської у Дніпрі. Працюватимуть дорожники на дорогах: Знам'янка-Луганське – Зварине, Дніпро-Миколаїв, Ударівка, Вища Тарасівка. Оновлюватимуть і ділянку траси від Кам'янського до Шульгівки. На деяких ділянках у нас ведеться поточний середній ремонт, капітальний ремонт, а також проходить ямковий ремонт. Звертайте увагу, що працює великогабаритна важка техніка. Дорожні роботи проходять в деяких ділянках у круглосуточному режимі. Ретро-трамвай повертається. З 1 травня у Дніпрі курсуватиме відкритий прогулянковий вагон. Їздитиме він історичною частиною проспекту Дмитра Яворницького – від залізничного вокзалу до площі Героїв Майдану – з 9 до 22. Вагон має місця тільки для сидіння. Там одночасно можуть розміститися 40 пасажирів. Пільги у ньому не діють. Відтак проїзд для всіх – 7 гривень. Вагон ретро вже 24 роки – візитівка нашого міста. Напередодні 100-річчя трамвайного руху Дніпра, звичайний вагон стилізували під історичний. Зібрали його з окресленням і музейними фотографіями франко-бельгійського трамвая «Ганс», який курсував у 1895 році. На замку. Україна закриває кордон для прибулих з Індії. Тільки за останню добу там підтвердили майже 400 тисяч нових випадків інфікування коронавірусом. А другий тиждень поспіль в країні фіксують світові рекорди з приросту хворих і за кількістю жертв пандемії, кажуть в українському МОЗ. Загальна кількість заражених в Індії – 18 мільйонів 700 тисяч. Тому Кабмін ухвалив рішення закрити в'їзд із цієї країни. Заборона почне діяти з опівночі 2 травня для всіх прибулих з Індії та тих, що перебували на її території не менше 7 днів протягом останніх 2 тижнів. Громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які постійно або тимчасово проживають на території України, є подружжям або дітьми громадян України, які перетинають державний кордон на в'їзд в Україну і прибули з Республіки Індії, також підлягають обов'язковій самоізоляції, незалежно від наявності і результатів тестування методом полімеразної ланцюгової реакції. Тим часом за минулу добу в Україні зафіксували понад 20 тисяч людей, які подолали корону, і більше як 10 тисяч захворілих. Лідерами захворюваності залишаються столиця, Харківська, Запорізька, Львівська області, а також Дніпропетровщина. В регіоні діагностували 930 інфікованих. Найбільше нових випадків у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Новомосковську. У той же час тих, хто здолав коронавірус, вдвічі більше – 1689. Найкращим способом зупинити хворобу є вакцинація, кажуть експерти. На Дніпропетровщині першу дозу препарату проти COVID-19 отримали майже 55 тисяч людей. Зараз щеплення роблять людям віком 65+. Їх імунізують корейською вакциною AstraZeneca. Записатися на щеплення можна у свого сімейного лікаря чи в реєстратурі найближчого пункту вакцинації. А ще на порталі «Дія» або за телефоном гарячої лінії МОЗ.
Самая главная защита от ковида, которая сейчас есть у нас возможность, это привиться вакциной. Многие проявили желание, мы себе оформляли их на списки и говорили, что как только появится вакцина, мы вас сразу же будем обзванивать и приглашать повторно. Когда появилась вакцина на данную возрастную группу, мы обзвонили их, пригласили, рассказали, что можно ожидать от вакцинации, какие преимущества ее. Найбільш уваги зараз приділяється щепленню осіб у віці старше 65 років. Це вакцинація здійснюється на пунктах щеплення амбулаторних. Зараз відкрито в нас вже 204 пункти щеплення амбулаторні. Робляться від 30 до 80 щеплень за день на кожному пункті. На Дніпропетровщині з'явиться ще один сучасний медзаклад. У Богданівці на Павлоградщині будують нову амбулаторію з телемедичним комплексом. Готовність об'єкта – 80%. Будівля капітальна, із цегли. Всередині медзаклад вже шпаклюють, незабаром стінки пофарбують. На підлозі будівельники укладають плитку. Наразі залишилося оздобити фасад. Заклад матиме якісну вентиляцію, систему протипожежної охорони та електричне опалення. А для сімейних лікарів тут побудують просторе житло. Когда мы узнали, что у нас будет реконструироваться наше разваленное старое здание и будет новая амбулатория, это восприняли большим воодушевлением, особенно люди, которые живут в этом регионе, потому что до центра где-то в пределах 2-3 километров. Вот, будет современная амбулатория, будут врачи, будут жить врачи здесь, это очень важно. Мы заклады сводим в Богданівці, Миколаївці, Дівладовом, Хутірському, Куренівці. Всі вони з житлом для сімейного лікаря, також оснащені сучасним лабораторним обладнанням. Всі вони будуть також оснащені протипожежною та охоронною сигналізацією. Місто буде чистим і охайним. У Кам'янському наводять лад та ліквідують стихійні сміттєзвалища. Роботи проводить департамент екології та природних ресурсів міської ради. Уже прибрали з прибудинкових територій 2,5 тисячі тонн сміття. Ліквідують звалища, вивозять непотріб. У Кам'янському продовжують боротися зі стихійними сміттєзвалищами. Комунальники кажуть, найчастіше це провина місцевих мешканців, які викидають будівельне або побутове сміття просто де заманеться. Звалища були біля отих гаражів, там де запорожені гаражі, завжди туди мешканці місцеві вивозили сміття, кидали з машин, це я бачила сама, що кидали з машин. І комунальні служби, видно, позбирали, бо сьогодні вранці ми їхали на машині на роботу, то я бачила, що комунальні служби вже з 8 утра працювали. Прибрали комунальники стихійне звалище і поблизу кладовища на вулиці Прикордонній. А ще наводять лад у віддалених районах міста. Зокрема, нині працюють на перехресті вулиць Лермонтова та Крилова. Ми продовжуємо приводити наш город в порядок після осінньо-зимнього періоду. Зараз займаємося ліквідацією стихійних свалок. Більшість цих свалок знаходиться або рядом з частним сектором, або в балках. Зараз ми вбираємо вже 19-ту свалку по счету за останній місяць. І впереді у нас ще порядка 50 свалок по просьбі наших жителів, які необхідно вбирати. У міськраді кажуть, щоб зробити Кам'янське ще більш комфортним для мешканців, зараз готують декілька проєктів з впорядкування території. Сейчас готовятся проекты по очистке дренажного канала, который находится на левом берегу. Также есть в разработке проект по ясиновой балке, где находятся химические отходы. И когда она переполняется, есть риск попадания этих химических отходов в Днепр. А также заложено финансирование на уборку стихийных звалищ. Загалом цьогоріч комунальники прибрали вже 2,5 тисячі тонн сміття на стихійних звалищах. Анастасія Васильєва, Максим Алещенко, Сергій Суліма. Опен'юз, телеканал «Відкритий». І ще одна новина з Кам'янського. Юні місцеві дзюдоїсти отримали автобус та сертифікати на новенькі кімоно. Подарунки вручив голова Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв. Тепер діти зможуть їздити на змагання на власній автівці. Та вже незабаром вийдуть на татамі в новенькій екіпіровці. Тренери розраховують, це стане поштовхом до нових досягнень спортсменів. Подробиці далі в сюжеті. Бути непереможними на татамі та загартовувати силу духу навчає юних дзюдоїстів Василь Моспан. Вже понад 40 років поспіль він тренер із дзюдо. За цей час виховав 15 майстрів спорту. Тепер працює з молоддю і вірить, саме серед його нинішніх вихованців зростають спортивні легенди.
дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського тренуються понад 60 дзюдоїстів. Серед вихованців і Данило Вінніков. Хлопець почав тренуватися 10 років тому. Зараз уже має розряд кандидата у майстри спорту. Каже, рівняється на Георгія Зантарая, тому щодня вдосконалює свою майстерність. От одного спортсмена взяти одну характеристику, а другого – другую. І так, хто-то технічно краще, хто-то фізично, хто-то тактично краще. Щоб юні спортсмени мали усе необхідне для тренувань, Федерація дзюдо Кам'янського оновлює базу для занять. А от цього разу голова міської федерації Владислав Ніколаєв вручив дзюдоїстам 50 сертифікатів на нові кімоно. Ремонтуються спортзали, проводяться турніри, соревнования, награждаються дітки. Тобто максимально підтримується і інтерес у дітей для того, щоб вони ходили на тренування і могли реалізовувати себе. Окрім того, у юних спортсменів з'явився і власний мікроавтобус. На ньому тепер зможуть їздити на змагання. Машина розрахована на 18 пасажирів. Раніше транспорт доводилося наймати. Це було незручно, кажуть тренери. Але зараз інша річ. Оцінити переваги діти зможуть вже найближчим часом. Федерація дзюдо міста Кам'янське дарить в голові Владислава Васильевича, дарить вам транспорт для дітей, для вас, для того, щоб ви могли передвигатися, щоб було це удобно, щоб це було комфортно, щоб діти не їздили в общественному транспорті, не їздили там на поїздах. Подарунок діти роздивилися та схвалили. Це не останнє заохочення для малечі, запевняють у федерації. Щоб тренування були корисними та цікавими, влітку планують організувати спортивний табір. Буде днівний лагер, тобто вони будуть утром привозити їх на автобусі, який ми приобрели, і вечором їх будуть забирати. Это будет до конца лета. Мы будем этим как бы заниматься. То есть лагерь будет находиться здесь тоже в городе Кам'янському. Зараз у Федерації дзюдо Кам'янського пишаються двома спортсменами, які нещодавно здобули перемогу на чемпіонаті України. Однак розраховують у 2021-му у їхній скарбниці медалей побільше. Карантинні обмеження, переконані тренери, не завадять спортсменам вдосконалювати майстерність, а отже, нові перемоги згодом будуть обов'язково. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У Нікополі зводять стильний спорткомплекс. Всередині будуть два басейни, а ще спортзал, тренерські, роздягальні і душові. Колишній пустир перетворився нині на великий будівельний майданчик. Робітники монтують металевий каркас майбутньої споруди, кладуть цеглу. По периметру басейнів будуть великі вітражні вікна для максимального освітлення. Однак їх затемнять зовні, аби відвідувачі почувалися комфортніше. У спорткомплексі передбачені і зручності для людей з інвалідністю. На вході пандус і тактильна плитка. В обох басейнах підйомники. Написи на дверях продублюють шрифтом Брайля. Будівлю опалюватиме власна котельня. У нас в Нікополі ніколи не було басейну. Я думаю, це дуже хороше замислення, щоб побудувати тут басейн, особливо в парку. Я раніше займався легкою атлетикою, тренував у мене були від Бога. І зараз думаю почати займатися плаванням. Ну, жду, поки достроюють. У Нікополі басейн унікальний. Він буде мати два басейни одночасно, один дорослий, один дитячий. Майже 40% будівельної готовності на сьогодні маємо по басейну у місті Нікополь. Це говорить про те, що темпи будівництва йдуть повним ходом, і мешканці вже скоро отримують свій сучасний басейн. Він пройшов війну, побував у полоні, а потім став поетом. Вірші, що народжувалися в перервах між боями, сам письменник назве згодом конспектами почуттів, поетичними чернетками для майбутніх творів. У квітні 2021-го – 103-я річниця від дня народження відомого письменника Олеся Гончара. Набутки творчості та частина його душі збереглися в будинку на вулиці Клубні у Дніпрі, де автор колись мешкав із родиною. Про історію дому – далі в сюжеті. Ось цей будиночок по вулиці Клубній, Амур Нижньодніпровського району Дніпра, пам'ятка міста. Саме тут, за історичними даними, колись проживав та творив відомий літературний критик та письменник Олесь Гончар. Родинне гніздо сім'ї Олеся Гончара збудоване у 1941 році. Тут проживала його рідна сестра Олександра. Сюди ж після війни у 1945-му повернувся і сам письменник. У цьому будинку юний поет жив 2 роки та дарував життя своїм новим творам. У далекі 45-й рік. Коли Сьорен Таренчевич повернувся до сестри, куди вона настійно його кликала: «Приїжджай, хата тепла, хоч відігрійся від окопів». І саме тут написав своє перше оповідання «Мотрий камінь» і знаменитий прапороносці.
Альпер, Голубий Дунай і заклав підмурки Златої Праги. Дім зруйнували нацисти ще у 1943-му під час війни. Але вже за рік родина поета її відновила власними силами, хоча й всього на дві кімнати. До кінця життя зберігала творчі здобутки Олеся Гончара, його сестра Олександра Терентіївна. Вона померла у 2015-му, на 102-му році життя. Нині глинобитну хатину родини письменника доглядають волонтери університету, який носить його ім'я, та родичі. Музей створила Олександра Терентіївна Сова, яка за багато років зібрала твори Олеся Терентьовича, його листи, листівки, особисті речі. В управлінні з питань охорони культурної спадщини міськради зазначали, хотіли б на околиці Дніпра облаштувати історичний осередок. Втім, перетворити будинок, де мешкав Олесь Гончар, на музей, поки не можуть. Дім наразі у приватній власності. На Ломівці цим культурним центром і осередком міг би стати територія з будинком Олеся Терентьовича. Але наразі таких робіт і переговорів не ведуться, оскільки там мешкають люди, і він доглядається, і до нас звернень не надходило. Але якщо надійде і якщо потрібна допомога, ми відповідали, що завжди раді допомогти із суботником, і з приведенням якихось робіт, теж на волонтерських засадах. Власними силами родичі та волонтери підтримують у будинку дух автентичності, роблять косметичні ремонти та білять стіни. У цьому будиночку ми зробили невеличкий капітальний ремонт. Значить, були кімнати побілені, приведені до порядку, частково підлогу зробили, вікна пофарбували, з надвору також було також часткові там такі ремонти. Двері музею відчинені для всіх бажаючих. На безкоштовну екскурсію до творчої фортеці письменника запрошують щоденно з 10 до 17. Записатися можна за номером 095-501-59-24. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Без неї Великдень не обходиться. Вона – головний атрибут святкового столу. Як ви вже здогадалися, йдеться про Пасху. Напередодні свята наші журналісти вирішили порахувати, що дешевше – спекти здобу самому, замовити в кондитера чи придбати в супермаркеті. Кошторис склала наша Дар'я Пшенична. Якщо так підтримувати, літ 5, мабуть, вже готовлю. Стільки років кондитерка Таміла радує смачненькими пасочками не тільки свою родину, але й клієнтів. Каже, замовлення починає приймати за декілька місяців до свята. Багато охочих. В прошлом году, коли ми всі сиділи вдома, я одна зробила, мені допомагала сестра, яка взагалі не кондитер. Ми зробили 110 пасок. Цьогоріч жінка ще більше часу провела біля духовки, бо назбиралося зо 200 замовлень. Це нелегко, говорить Таміла, проте переконує, дуже смачно. Та на такі смаколики доведеться витратитися. Я по весу вирішила це все зробити. Тобто у мене є полкілограмова і кілограмова. Полкілограмова мені стоїть 250 гривень, кілограмова – 320. А ось пані Оксана не замовляла Пасху, бо переконана, найсмачніша приготовлена власноруч. Все необхідне для випічки купує заздалегідь. Для нашого рецепту нам потрібно буде масло 150 грам. 82% буде ваша Пасха жирненька, з смаком такого молочка, дуже м'яка і соковита. До кошика кладемо також борошно, молоко, цукор та дріжджі. Не забуваємо і про наповнення Пасхи. Я дуже люблю використовувати журавлину, це трошки додає і солодкості, і кислинки, і дуже смачно. Якраз цієї всієї пачки вистачить на наш рецепт. Ще купуємо ванільний цукор та яйця. А поки вибираємо у магазині продукти, пані Оксана ділиться кулінарними таємницями. Мій секрет полягає у тому, що я використовую тільки жовтки. Якщо ви використовуєте тільки жовтки, вона ще й додасть жовтого красивого кольору. Увесь набір інгредієнтів пані Оксані обійшовся у 110 гривень. Каже, це щонайменше 4 паски. Щоб не морочитися, здобу можна придбати і в магазині. Там вона дешевше, ніж на замовлення. Коштує десь 40 гривень за 350 грамів. Тож, вибір за господинями. Але слід пам'ятати одне. За давнім повір'ям, аромат великоднього хлібу має сповнювати кожну оселю. Тоді увесь рік в родині пануватимуть мир та злагода. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». 780. Саме у стількох храмах на Дніпропетровщині правитимуть великодню службу. За громадським порядком та дотриманням карантинних правил там стежитимуть понад 2500 правоохоронців. Про це повідомили в Нацполіції області. Кажуть, за порядком наглядатимуть поліціянти, нацгвардійці, а також курсанти Донецького та Дніпропетровського університетів внутрішніх справ. В
церквах безпосередньо людям дозволяється знаходитися, але виключно в масках. Без маски – це тільки священнослужителі, які проводять чин священнослужіння, але не більше, чим одна особа на 5 квадратних метрів. Ми будемо патрулювати як при церковній території, так і місця відпочинку і масового скупчення. Ми будемо рекомендувати все-таки вживати маску у себе вдома, не створювати скупчень, не порушувати громадський порядок. Яйця, сало, кулічі. Більшість українців уже визначилися з меню до пасхального столу і серйозно готуються до розговіння. Однак експерти з харчової поведінки відзначають, переїдання на Великдень негативно позначиться на здоров'ї. Тому виходити з посту треба з розумом. Порції мають бути невеликими, а максимальна вага шматочка м'яса не має перевищувати 200 грамів. І перевагу слід віддати нежирним сортам. Если мы хотим съесть какую-то жирную колбаску, но мы съедим такой хороший пучок зелени при этом, ну или там свежий огурчик тоже, то это очень сильно поможет. Вот этот, ну, такой состав, клетчатка, она очень сильно поможет переварить эту жирную колбасу, допустим, которую вы едите. И тогда, ну, можно не прибегать к помощи таблеток. Писанки від робота. Дніпровський хірург Сергій Мочайло використав для розпису великодніх крашанок операційного робота. Зазвичай унікальний пристрій-маніпулятор використовують для виконання з ювелірною точністю надскладних операцій. Коли лікареві людині важко провести операцію, не зачепивши при цьому якісь органи. Однак Сергій Мочайло своїм експериментом показав – роботу до снаги і звичайні побутові речі. Пристрій Да Вінчі безпомилково впорався не тільки з пензлем, але й з посипанням пасок. На цьому це все. Світлого Великодня, смачної Пасхи та гарних травневих свят. А я з вами прощаюся. Нагадую, що більше інформації ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтеся з відкритим та до нових зустрічей в ефірі.